З Міністерства культури, молоді та спорту, яке нині опікується ще й інформаційною політикою, вийшла ініціатива запровадити адміністративну і кримінальну відповідальність за маніпуляції у засобах масової інформації. Ініціативу оприлюднив міністр Володимир Бородянський під час парламентських слухань щодо убезпечення журналістської діяльності. І тут важко сперечатися, тому що маніпуляції в засобах масової інформації ставлять під небезпеку ціле суспільство, коли людей позбавляють права і можливості знати правду, а отже безпечно діяти в наших складних умовах. Звичайно, під час слухань у парламенті багато йшлося про те, що журналістика – це, мовляв, четверта гілка влади. Я не згоден із цією тезою, тому що якщо ми записуємося до влади, то ми маємо діяти так, як діє влада. А влада не завжди, напевно, діє так, як вигідно більшості суспільства. Журналістика – це четвертий стан. Що я мали на увазі ті, хто вперше використовував оцей французький термін «ета», який потім почали перекладати як «влада». Стан у сенсі соціальний, суспільний прошарок. Стан у сенсі те, як ми діємо, те, наскільки ми усвідомлюємо свою роль, свою функцію у цьому суспільстві. Звичайно, можна сказати, що регулювання у галузі засобів масової інформації, воно просто необхідно. До речі, зверніть увагу, наскільки зручніше ходити в ластах, коли ходиш навспак. Але будь-які додаткові регуляції здатні насправді обмежити твою свободу пересування, твою свободу вибору, твою свободу поширення, збирання і поширення інформації. І, напевне, найбільше, на що потрібно покладатися, це на те, що журналістки і журналісти, і інші працівники нашої галузі, і працівниці, звичайно ж, перш за все, дотримуються професійних стандартів. Перш за все, дивляться на те, наскільки наша діяльність здатна забезпечити громадянкам і громадянам справжнє уявлення про те, що коїться довкола. І тоді нам не потрібні додаткові законодавчі акти. І тоді нам стає ясніше, що потрібно перш за все слухати аудиторію, враховувати її потреби і відповідати на ці потреби у той спосіб, в який ми вважаємо за потрібне. Звичайно, я не відкидаю зовсім ролі держави і державних органів, державних діячів і діячок у нашій справі. Нам часто доводиться з ними мати справу, і часто ми отримуємо від них корисні знання, корисну інформацію. Але зманіпулювати поняттям маніпуляції в нашій справі не менш легко, ніж зманіпулювати самою інформацією. Тому будьмо пильні, об'єднуємось. І, можливо, не вживаємо непотрібні пристрої там, де можна і без них. І от я думаю, що разу, коли йдеться про убезпечення журналістської діяльності, чому нас так намагаються виокремити з цілого суспільства? Адже на захист своїх прав заслуговують і національні гвардійці, і водії, і вчительки, і медичні сестри, і будь-яка інша людина, яка живе в Україні. Що більше захищені їхні права, то безпечніша журналістська діяльність. Якщо в суспільстві панує верховенство права, якщо ми не зазіхаємо на життєві інтереси одні одних, тоді у нас набагато краще відбувається наша робота. І, до речі, в цьому і є, напевне, функція журналістики, функція засобів масової інформації, працівниць і працівників засобів масової інформації – не маніпулювати. Це неможливо встановити законом. Це має бути внутрішнє переконання. Це має бути спосіб життя. А стосовно чого це знімається? Стосовно ініціативи міністра культури, молоді і спорту запровадити адміністративну і кримінальну відповідальність за маніпуляцію засобів масової інформації. Перепрошую, ще раз. Стосовно ініціативи міністра культури, молоді та спорту запровадити адміністративну та кримінальну відповідальність за маніпуляцію в засобах масової інформації. А чому ви так?
А це вам доведеться подивитися нашу відеоколонку для того, щоб отримати відповідь. Отак. Вот.